Це кадри з ролика «Сильні, не скорені духом». Курсанти відтворюють бій упівців із загоном НКВС. Роль НКВСівця грав курсант коледжу Богдан Корнієнко. Я мав набігти на двох українок, які рятували солдата УПА. Наставити на їх зброю, а вони приховали з собою пістолети і вбили мене. І мені було цікаво дізнатися про ці події, бо історія знову повторюється, і ворог той самий у нас. У другій частині ролика – події сьогодення. Українські бійці під обстрілом ворожих військ. Поранених рятують військові медики, інші тримають оборону. Серед військових – Вікторія Семків. Ми евакуювали пораненого бійця. Я займала кругову оборону. Для мене це дуже важливо. По-перше, це мені дуже цікаво. І в подальшому це мені буде дуже допомагати в моєму подальшому житті. Ці заходи потрібні для того, щоб не забувати події, які ставалися. Ідея створення відеоролика виникла влітку минулого року, каже волонтер Володимир Мосейко. Ми хотіли показати, що боротьба українського народу в різних століттях продовжується і продовжується вона зараз. А тим більше ми хотіли, це перший та другий, наскільки важлива медична служба під час бойових дій. Третє, ми хотіли тим фільмом показати підтримку нашим Збройних силам, що ми тут не спимо, що ми готові боронити від малого до старого нашу землю. Один з авторів сценарію – директор коледжу Вадим Ластовицький. Каже, у відео використали пісню Тараса Чубая «Кядьми прийшла карта». Якщо ми з вами не будемо знімати такі кліпи, якщо ми з вами не будемо пам'ятати про те, що ми є сильна нація з великою-великою історією, то ми, на жаль, тоді не зможемо і в майбутньому мати своєї держави. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.